Привіт! З вами RoomBA Podcast та я Олена Вірон. Нашим гостем є Назарій Попов, людина, яка будувала команди понад 10 років і знає, як це робити найкраще. Назар, а зразу так, сходу питання. А яка твоя була найбільший фейл при побудові команд? Найбільший фейл при побудові команд – це було доволі давно, років 6 тому, коли я зібрав команду. Я тоді щиро вірив, що так правильно, команду «Примадон». Коли всі були рокстарами, я їх дуже так скрупульозно збирав зі всієї АТТ-організації. Це були кращі з кращих для одного важливого проєкту. І це було то фіаско. Ти просто вирвав з контексту моє наступне питання. Так. Тому що я хотіла запитати про чим відрізняється команда зірок від зіркової команди. І як, власне, виявити, що це буде зіркова команда. Давай дам контексту, щоб ти не відповідав так. А дуже часто там делівері менеджера, акаунт менеджера хочуть підібрати на проект: дайте мені всіх сіньйорів, або я хочу всіх лідів. І коли в тебе на проєкті працює 5 лідів, то як визначити, хто з них, власне, є ключовою особою? Як взагалі побудувати процес роботи? Зрозуміло. Є два основних принципи та побудови якраз зіркової команди, а не команди зірок. Перший принцип – це є принцип піраміди. Коли ми маємо то обов'язково різні рівні по старшості людей, по їхній кваліфікації. І після того, коли ми маємо таку піраміду, коли є один лідер, під ним є якісь наступні лідери і так далі, тому та подібне, така структура, вона є більш стабільною, ніж коли ми маємо примадон, які живуть самі та по собі. Другим принципом це є принцип синергії. Його найпростіше пояснити як один та плюс один більше, ніж два. Тобто є деякі, тут важко якісь основні правила, це на рівні відчуттів, хоча є різні методології, як правильно підбирати людей для того, щоб вони один одного доповнювали, а входили в резонанс, тим самим давали більшу та додану вартість, ніж якщо вони б були окремо. Дуже то часто це є, наприклад, там спрацьований лід команди з його заступником. Це є неяскравим прикладом, коли вони окремо дають менше, ніж вони дають разом. Або, наприклад, коли ти береш менеджера і ліда, які вже працювали разом довший час, або, допустимо, бія з лідом, які вже знають, як... Так, це дуже хороший варіант. Але що ти робиш? Ти приходиш на проєкт, я просто свій досвід показую. Мене попросили заменеджити команду, яка була зібрана без моєї участі. Так. І, власне, в ній зібрали команду зірок. Тобто менше сіньора там нікого не було. Ага. Клієнт не знає, як з ними працювати, тому що в нього немає досвіду роботи за аутсорсом. І люди між собою не знають, як поділити ролі, як ти їх би поставив по процесу, якщо ти не можеш їх замінити. Якщо їх не можна замінити, це цікаве те питання. В першу та чергу я би почав з виокремлення окремих ролей і чіткої комунікації на людей, яку роль вони в даному випадку відіграють. Тобто в команді є певні ролі, і вони є, по суті, сінглтонами. Вона є одна, і не може бути два ліда, не може бути два менеджера, не може бути там два заступника менеджера і так далі. Два BA може бути. Може бути та два BA, але в будь-якому випадку вони якось будуть ділити та сферу відповідальності. Тому така чітка комунікація, хто яку роль відіграє, і щоб всі учасники цієї комунікації погодили, що вони а, зрозуміли, і б, та приймають правила гри, це багато що вирішує. Давай друга така гібридна ситуація. В тебе є команда тестерів. Так. І вище мідла нікого немає. Але треба, щоб їх хтось лідав. Ти ж не будеш особисто там контролювати, як вони тест-плани пишуть. Як в такій ситуації? Тут дуже часто допомагає модель Ланціоні. Угу. Голодний, розумний в людях і скромний. По суті, нам потрібно знайти людину серед тих по технічній кваліфікації більш-менш схожих на спеціалістів, яка найбільше відповідає цьому. Це насправді доволі пророблений фреймворк. Шляхом декількох інтерв'ю можна зрозуміти і, по суті, просто дати йому цей авторитет для того, щоб він лідав.
правильно. Дивися, в мене є ще інший підхід, коли ти інтерв'юєш людей на проект. Ти кажеш, що тобі потрібно побудувати оцю от власну піраміду, але щоб вони під по синергії підходили одне одному. А ти маєш інтерв'ю з двома лідами, і ти бачиш, що один значно краще підхований технічно, він підходить вам більше на проект, але він не софт-скіловий. А є інший, який, можливо, працював в ажурі замість АВС-у, але, в принципі, він настільки компанійський, що може задраювати процес девелопменту. Кого візьмеш? Залежить проект, але в основному я тяготію більше брати людей, які підходять по софт на скілах, ніж по хард на скілах. Чому? Тому що хард на скіли отримувати набагато легше, ніж софт на скіли. Яскравим прикладом, якщо у вас попросити вивчити новий фреймворк, нову технологію, це є доволі детермінована задача. Можна зробити план, зрозуміти, що за чим іде, книжку прочитати, тренінга пройти, здати екзамен, готово. Якщо ж вас попросять вести себе по-інакшому, ніж ви до того та поводили себе все життя, це майже нереально. Якщо ви не проактивні, вам треба бути проактивним, спробуйте, це доволі складна задача, над якою треба працювати роками. Тому так. Більше софт-скіли. Так, софт-скіли. Я теж так вважаю, тому що коли ти береш людей з хард-скілам, до речі, у того другого ліда можна взяти на роль сіньор-девелопера, який витягне цілу купу власне кодінгу. Однозначно. Єдине, що є деякі та проекти, є якби тут основне не заходити в крайності. Якщо кожна ситуація може мати крайність, у мене були та випадки, коли була надзвичайно дружна команда, дуже любив замовник, але це ті рішення, які вони та писали, вони були, скажімо так, там не найкращі. Гаразд, давай відійдемо від команд як проектних до твоєї команди. В тебе є команда менеджерів, які працюють з тобою. Відповідно, ти не можеш знати всього. Будь-хто не може знати всього. Якщо ми, допустимо, перейдемо до моделі Адізеса, де кожна роль має мати якийсь відсоток, але краще компенсовувати і краще прокачувати те, що в тебе і так прокачане, ніж докачувати те, що ти не можеш докачати. Як ти будуєш свої команди? Я в основному, якщо ми то говоримо про менеджера менеджерів, а саме така роль, то основним в менеджера я шукаю людей, які є підприємцями. Тобто це важливо. Менеджер має бути підприємцем і менеджер має бути адміністратором. От, напевно, оцих дві риси я буду в першу чергу та культивувати в людях, шукати їх і старатися під себе підбирати на команду. Підприємець і адміністратор, вони дещо протилежні сторони, і тому як знайти, власне, оцей баланс? Чи не можна докомпенсувати класного ентерпренера класним адміністратором? І ці дві людини будуть працювати як одне ціле? Можна. Тобто можна мати такого фронтмена, менеджера, підприємця, який буде, по суті, шукати нові та можливості, працювати з замовником, в нього буде багато пресейлів і так далі, і мати ще якогось там next in line адміністратора, який буде все-таки тримати купи весь цей та проект. Тому, якщо ми говоримо про ролі можна, однозначно так і є. Це є там принцип, то коли ми кожну з тих функцій, вона насправді є та важлива, комусь делегуємо. Але, відповідаючи на питання ідеального менеджера, я все ще вважаю, що це такий підприємець-адміністратор. Окей, а чому тоді не інтегратор? Тому що менеджер повинен робити так, щоб люди під ним хотіли працювати, щоб вони працювали один з одним. Відповідно, вони мусять бути зінтегрованими. Інтеграційна функція, вона доволі гарно делегується на, наприклад, на функцію HR, або на інших скрам-мастерів, або на лідів, або на будь-яку іншу. Тобто оця функція, вона, по суті, є, я в це вірю, що вона є така вродженою в людях. Якщо ми тут говоримо про великий, там більш-менш проект, там декілька команд і так далі, там обов'язково будуть люди, які те хороші в інтеграції, те хороші, щоб з'єднувати людей, щоб правильно їх будувати, де вони тримались купи. І як показує практика, достатньо просто цьому менеджеру, підприємцю
і адміністратора, який типу я не поєднуване, просто делегувати відкрито ці функції йому або їй, і воно все поїде. Тобто ти хочеш сказати, що в тебе є своя команда, ти кажеш, тімбілдинг би нам, і якийсь інтегратор такий, а зараз я все організую. От, власне, так і все відбувається. Клас. Переходимо до нашого антибліц. Антибліц – це рубрика, в якій ми відповідаємо на питання або невірно, або смішно. Я бачу, підготовлена. Назви, будь ласка, першу асоціацію з фразою «команда команд». Це хаос. Команда команд – це хаос, концепція, яка мені навіть важко уявити, про що це. Клас. Для чого потрібен менеджер? Щоб заваджати. В основному правильно спрацьовані команди, якщо ми почитаємо Scrum, то менеджер лише заважає. Я свято переконаний, що менеджер треба забирати з сенс-проєктів і все буде добре. Яка найнепотрібніша роль в команді? Тестувальники. Вони однозначно... Я чомусь думала, що девелопери. Девелопери, вони потрібні, щоб створювати щось. А далі, ну, тестувати, я думаю, що це не потрібно. Дійсно, вже кінцеві користувачі тестують. Так. Дякую за те, що ти приділив нам час. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!